Вже кілька тижнів тривають дорожні роботи на вулиці Першотравневій. І вдень і вночі працівники шляхового ремонтно-будівельного управління продовжують проводити проїзну частину належний для безпечної експлуатації стан. Сьогодні зранку комунальники займалися вкладанням нового асфальту, аби водії Кременчука мали змогу їздити якісним дорожнім покриттям. Виконуються роботи по влаштуванню нового асфальтобетонного покриття по вулиці Першотравневій. За допомогою нового асфальтоукладальника підвозиться матеріал за допомогою 4 самоскидів та ущільнюється гарячий асфальтобетон за допомогою 2 дорожніх катків. Шар нового асфальтобетону укладають великими дорожніми картами. Ремонтні роботи проводять за допомогою нової сучасної спецтехніки, яка не тільки полегшує процес ремонту, а й значно підвищує термін експлуатації дорожнього полотна. Перед укладанням асфальтобетонного покриття за допомогою укладальника виконувалися роботи по влаштуванню вирівнюючого шару, де також була задіяна бригада робітників та дорожні катки, які ущільнювали асфальтобетонне покриття, вирівнюючий шар. Разом з технікою в роботах задіяна бригада робітників. Через укладання асфальтобетонного покриття на вулиці Першотравневій тимчасово ускладнений рух транспорту. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.